Сьогодні тема перформанс Python. Мені приходилось багато займатися цим питанням, робити якісь імпрументи перформанса в різних проектах. І, зокрема, якби в Python є багато там цікавого. І я сьогодні хочу розказати якби такий загальний огляд того, що я в цьому питанні знаю. Колись я вже деякі куски цього розказував на різних презентаціях, але тоді якби було мало народу і ще і відео, крім того, не записали. Так що більша частина, я думаю, тут буде менша частина того, що я вже розказував, для більшості вона буде все одно нова. А крім того, я пододавав загальні такі обзорні речі, які показують це питання в загальному, які є шляхи збільшення перформанса і в якому випадку куди варто йти. Значить, перше, що я хочу відмітити, що є такі різні слайди в інтернеті, які показують швидкодію, скажімо, різних мов програмування, і в моїх проектах дуже часто не були грандіозною проблемою, тому що девелопери надивляться тих слайдів і приймають всякі абсурдні рішення в проєкті. От я тут, для прикладу, один такий слайд взяв. От тут ми бачимо швидкість роботи різних мов програмування. Да? Значить, на цьому слайді Node.js працює зі швидкістю асемблера, а Java працює ще швидше. А Python працює 80 разів повільніше від них. Значить, хочу сказати зразу, що, наприклад, в моїх руках Python, як правило, працює швидше, ніж будь-які інші мови, включаючи C. От. Так що це все дуже сильно залежить від того, як користуватися. І, скажімо, ці слайди, то вони взагалі якісь абсурдні, і ніякої опори в реальності вони, як правило, не мають. Тому, якщо ви десь там бачили, що Python там працює дуже повільно і тому подібне, от, не спішіть цього робити якісь великі висновки, тому що дуже часто це відкровенний булшит. Чому ця ідея про те, що Python працює повільно, є неправильно? Перше, що треба сказати, що 90% тасків блокером швидкості в нас є або input-output, тобто, скажімо, ми працюємо з базою даних. Ця транзакція, вона є реальним блокером, яка займає 99% часу, а питоновський код займає 1% часу. Тому оптимізувати це на рівні мови неможливо, і переходити на іншу мову тут нічого не дасть, то треба інші якісь рішення, якщо воно реально потрібно. В тих випадках, де це вже неможливо, скажімо, є блокер input, тобто юзер там робить якийсь input, і ми на нього чекаємо. Він якийсь час думає, це ніяк неможливо оптимізувати, якби з цим можна тільки змиритися, може швидше не буде. От. Тому для 90% тасків Python працює достатньо швидко, і там немає ніякого спейсу для імпрумента, ні на якій мові програмування. Це перший момент, який треба зрозуміти. Далі є 10% тасків, де, в принципі, можна добитися підвищення швидкості. Але, знову ж таки, не завжди це потрібно, тому що це, скажімо, потрібно в тому випадку, якщо або програма постійно раниться, і тоді її можна пришвидшити, або вона раниться в реалтаймовому режимі, тобто ми чекаємо на її відповідь. Скажімо, там потрібно розрахувати якийсь маршрут, і ми його, може, розраховуємо там не так часто, але конкретно зараз, якщо ми будемо рахувати півгодини, то машина буде півгодини стояти. Тому скоротити це до 3 хвилин, це якби є зменшення простору. Але не всі задачі такі. Ну, наприклад, є, мені дуже багато приходилось робити різних ресурс прототипів. Це програма, яка там розробляється, допустимо, кожен прототип, там, якщо він великий, якщо то великий кусок роботи, це може бути місяці. Якщо це маленький якийсь кусочок, який там тільки невелику частину міняє, ми дивимося, то він там, допустимо, декілька днів розробляється, там, чи день, якщо невелика зміна. І потім він раниться один раз. Відповідно, якщо він раниться там годину, чи він раниться хвилину, а на то, щоб його написати, йде 3 дні, то, в принципі, теж немає ніякого смислу це сильно пришвидшувати, тому що буде він ранитися годину чи хвилину, це нічого не змінить. Тобто в сумі це буде або 3 дні і година, або 3 дні, година і ще 1 хвилина. Там. Тобто, ну, різниця невелика. Там. Чи якщо там 5 днів і година, чи 10 днів, скільки це прототип розробляється, інколи місяцями розробляється. От. Тому для цих 10% тасків теж не завжди потрібно пришвидшення, і більшість теж його не вимагають. Далі є певний процент, для яких дійсно є смисл і можливість це робити. Тут треба зрозуміти, що дуже в багатьох випадках
Це залежить від бібліотек, які ми юзаємо. Тобто дуже часто ми використовуємо якісь там речі, типу блокером є якісь обробка зображень чи ще якісь такі речі. І, наприклад, якщо потрібно квіряти DNS, є там спеціалізовані, допустимо, бібліотеки, які квіряють DNS не по одному, а вони різолвять там батчами і так далі. Вони оптимізовані на це. Відповідно, швидкість роботи вже буде залежати від швидкості бібліотеки, а не від мови. І для Python, навіть, скажімо, це часто працює швидше, ніж для інших, тому що там кращі бібліотеки можна знайти. І тому реально Python буде робити швидше. І от лишається 1% кейсів, коли швидкість Python може бути пришвидшена, і це має смисл. Значить, ну, максимальний імпрувмент, який може бути там в фетч-кейсах, це около 1000 раз. Не завжди так є, але в принципі є. Тому треба це розуміти, коли там який є спейс для імпрувмента. І в багатьох випадках дійсно це зробити можна. Значить, практично в всіх випадках, де це було потрібно, я зробити це міг. Тобто можу сказати, що в своїй практиці я не бачив практично ні одного випадка, щоб я не зміг підняти швидкість Питона до любої реальної швидкості, яка потрібна. От, тобто такого, як от пропонують переписувати на іншій мові програмування, щоб це було швидше, базуючись на тих слайдах. От. Це ніколи в моїй практиці не працювало добре. Тобто от більша частина – це є фантастичні уявлення про те, що ми перепишемо на іншій мові, воно буде швидше, тому що на слайді так, а воно реально не буде швидше, тільки на слайді воно так. А другі, скажімо, випадки, коли на Питоні можна було тосо пришвидшити, ще зробити краще, ніж на іншій мові, але просто люди чомусь цього не роблять, вони чи не розуміють як, чи не знають, чи не знають, які там причини. Але в більшості випадків ці речі є, якби, кроками в неправильному напрямку. Так, я не пропав слайди зараз. Так. Тепер, значить, причини, чому деякі програми на Питоні є повільні. Значить, причина це носить фундаментальний характер, і Python був розроблений, скажімо, як мова програмування високого рівня, тобто його задача більш ефективний опис задачі, щоб швидше запрограмувати її. І є в Python, якби основна проблема це є те, що коли ми там пишемо якусь зміну, то її тип визначається в рантаймі. Не так, як, наприклад, там C++, що написав змінну, вона має тип integer, це відомо в compile time. А в Python це присвоюється в рантаймі, і відповідно кожен раз, коли ми її обробляємо, компілятор повинен подивитися, що це за тип змінної, як з нею працювати, це займає додатковий час. В більшості програм це все-таки дуже швидко, але в деяких випадках це відчувається. І порівняно з простою асемблерною операцією, це, звичайно, займає багато часу. Але ця штука є, ну, необхідна. Тобто, якщо від неї відмовитись, перейти на статичну типізацію, то сама програма пишеться набагато довше тоді, мова не має тої виразності. Тому немає ніякої мови програмування, яка магічно буде робити швидше, ніж Python. Що інколи там розказують, що там Java машина, допустимо, працює швидше, ніж Python-івська машина. Ну, перепишіть Python на Java машині віртуальній, він не буде робити швидше. Чому? Тому що іменно проблема в динамічній типізації. І якщо ви перепишете на Java, тому буде працювати з тою самою швидкістю або повільніше. А якщо ви на Python перейдете на статичну типізацію, то буде працювати це відповідно швидше. І тому це не є питання мови, це є питання до реалізації. Якщо вам потрібна швидкість, потрібно переписати це в статичних типах і реалізувати засоби для цього є різноманітні, і тоді воно буде робити набагато швидше. Значить, немає ніякої мови програмування, яка просто магічно може переписати це і буде швидше. Тобто, якщо переписати на іншій мові, або потрібно міняти саму програму, або буде та сама швидкість. Тобто ніяких чудесних мов нема. Потрібно просто розуміти, що реально треба робити. Значить, перейти на статичну типізацію в Python не завжди тривіально, тобто інколи це вимагає редизайну алгоритму. Можливості для цього є багато. Ну, і в будь-якому випадку, як правило, зусилля для цього є набагато менше, чим переписує на іншій мові, і результат набагато кращий виходить. Так. Значить, яке загальна оцінка спідапа, можливо, в Питоні? Значить, то, що тут треба розуміти, що одна питонівська операція, вона приблизно еквівалентна 1000 асемблерних інструкцій.
Тобто, коли ми там беремо якусь зміну, додаємо там, пусть називається X. Значить, спочатку цей X це строка, треба порахувати її хеш і лукапнути її в дікшенері, який відповідає локальному контексту змінної. От, відповідно, це дуже багато асемблерних операцій. Тому якщо не знайшлося, потрібно переходити в вищий контекст і шукати там. Потім в глобальний контекст потрібно переходити. І так воно іде, шукає цю зміну, потім знайшло. Потім, відповідно, воно, якщо ми там робимо якусь операцію, воно дивиться, чи ця операція не була перевизначена для даного змінної. Наприклад, якщо ми визначили там якусь свою зміну з перевизначеними операціями додавання, як дуже часто робиться в РМ-ах і тому подібних, то буде екзекьютатися нестандартна операція, яка є в FastDLib, а та, яка перевизначена руками. І після того, як все це вияснено, воно вже екзекьютується і отримується результат. Відповідно, це хоча б, ну, воно ніби достатньо швидко працює порівняно з, скажімо, звичайним темпом роботи, але все-таки порівняно з асемблером воно працює повільно. І тому в деяких випадках це може бути блокером. Значить, якщо ми робимо так, що в тій операції виконується багато операцій асемблерних, то фактично досягається 100% швидкодія. Ну, прикладами таких операцій, допустимо, буде пошук по строці в мегабайт розміром. Він буде займати, умовно кажучи, мільйон операцій. Значить, ми один раз цю операцію виконуємо в Питоні, один оператор і мільйон асемблерних. Значить, воно буде працювати приблизно своєю самою швидкістю, що його на асемблері реалізувати чи на ці, воно швидше не буде. Таким чином, якщо подивитися на ті операції, що ми виконуємо, то можна побачити, чи там є потенціал для імпрувмента, чи нема. Для простих операцій, типу там інтеджери, найбільший потенціал імпрувмента, для складних операцій, типу регексіон, там практично вже нема. І тому, якщо у вас програма, типу, яка там грепає, допустимо, лог, і щось розумне з ним робить, то практично гарантійно переписування її на сі вже нічого не дасть. Вона буде робити з тою самою швидкістю. Якщо якась там операція, типу, там рахування множини Мандельбота, то тоді там може бути великий імпрувмент. Ну і в будь-якому випадку, в моїй практиці найбільші імпрувменти досягалися за рахунок кращого алгоритму. Ну, але кращий алгоритм ще треба вміти придумувати, бо в цих випадках готового його нема. Значить, є два шляхи, як досягнути пришвидшення в програмі. Значить, легкий шлях – це заюзати зовнішню лібу, яка робить те, що потрібно. Дуже багато задач вже є реалізовані в різних лібах. Ну, наприклад, там трансформація Фур'є. Для цього є море різних ліб, воно вже реалізовано, готове, оптимізоване. От різні матричні операції, класи і тому подібне. Треба там шифрувати, є пайкрипту. Треба зображення робити, є піл для цього. Відповідно, якщо знайдена підходяща ліба, вона пришвидшує роботу дуже сильно, і там вже таким же чином ніяке мова програмування більше вже не дасть. Чому на Питоні, як правило, це робиться швидше, тому що ліби, які наявні для Питона, там більший вибір, можна щось краще вибрати. Якщо готової ліби немає, тоді треба йти порівняно складним шляхом. Ну, він порівняно складний, так сказати, порівняно з тим, щоб нічого не робити, але якщо порівнювати з тим, скільки би то коштувало на C++ таке написати, то, як правило, він набагато легший. Так що це порівняно складний шлях. Ну, тобто, девелопити цей код так, щоб він працював швидко, робити це своїми руками. Так, сварю, у мене тут штука відключилась. Значить, яким чином досягається цей швидший код? Треба розуміти, на що тратиться затрати часу, тобто це є lookup і man спочатку, і після того траверсання тих питонівських об'єктів, які тут в них внутрі знаходяться, в тих іменах. Відповідно, зменшити lookup і man, ну, наприклад, якщо там є якась змінна, то її зробити локально, щоб вона не була глобальною, не лукапилася в глобальному контексті. Відповідно, це там наскільки це пришвидшить. Ну і потім там ще якісь речі воно робить внутрі того питоновського об'єкта, то вже залежить від того, який об'єкт. Якщо там, наприклад, перевизначені операції, то буде більше, якщо немає перевизначення, це буде відбуватися швидше. Якщо цього всього не вистачає, то тоді, відповідно, треба редизайнити це в статичні типи. Ну і там, як я вже говорив, прості, скажімо, прості типи, типу інтеджер, вони будуть давати найбільшу різницю,
І там, як правило, може пришвидшити там в 1000 разів і тому подібне. А складні типу, типу там строки і тому подібне, то там різниця набагато менша. Як правило, не потрібно переписувати всю програму. Тобто є bottleneck, який займає 1% коду і 90% часу. І для того, щоб пришвидшити в 10 разів там чи в 100 програму, потрібно цей bottleneck тільки переписати. Відповідно, якщо ви його правильно ідентифікували, то лишається тільки той 1% переписувати, і тому все це відбувається набагато швидше, ніж на інших програмуваннях, де треба буде переписувати все. Але якщо неправильно ідентифікований і починається переписування всього коду, то відповідно це буде набагато більші якби ефорти вимагатися. Тому оцей 1% ідентифікувати, це означає в 100 раз зменшити необхідні ефорти. Тому от його розуміти дуже важливо. Інколи це не є тривіально, тому що, скажімо, в такому алгоритмі, як він зараз реалізований, bottleneck в одному місці, але можна реалізувати інакше, цей bottleneck зменшити. І дуже часто є така можливість виділити ключову частину, яка займає час в один кусочок, і от тоді його редизайнити. Це саме ефективно. Воно вимагає відповідно якогось мислення, але іменно Python ту і перевагу дає, що він швидше пише, на нього швидше пишеться програма, і більше часу лишається, щоб подумати. Ну, значить, покажу перший приклад в різниці між швидкодією Python і C. Задача, яка я взяв, це простий греб по файлу. От. Значить, ну, задача з практичної точки зору така. От є в нас різні домени в інтернеті, і я, допустимо, хочу собі зареєструвати домен там алгоритм дизайн. І от я пробую, такий вже домен є. Я пробую там, наприклад, алгоритм дизайн без риски, теж є такий домен. Пробую алгодизайн, теж виявляється, є такий домен. От, ну, в результаті, якби слідуюча ідея, це загребати всі домени, які є, і подивитися, які там якби вже були, почерпнути звідти ідеї. Тобто, basically, є такий великий файл, в якому є всі інтернет-домени, його розмір 2,5 гігабайта. І звідти я роблю греб. Спочатку там гребаю слово дизайн, потім слово алго, і, відповідно, маю результат. Ну, я буду брати тут приклад греб одного слова. Ну, перший тест-драйв – це на Вінді. Значить, є два шляхи, як грепанути це на Вінді. Перший – така програма Find є. От, і тут ви бачите на слайді, значить, команду, яку я подаю, тобто греб дизайн з того файла, і вивести в результуючий файл. Це займає 178 секунд. Другий варіант, який можна тестувати, це є греб. Тобто в 10-й Вінді, там є Unix-ядро, там є Bash, і можна запустити той Bash, тому в Bash є греб. Теоретично він має робити то саме, але практично, як бачимо, він працює 118 секунд. І третій варіант – це питоновська програма, і покажу на слідуючому слайді, яка грепає руками. Я це написав. Значить, як бачимо, працює воно 39 секунд, тобто воно працює швидше, ніж всі шні програми, які написані на Вінді. Оце ця програма, як вона працює. Тобто відкриває файл і йде по цьому файлу, якщо там знайшлося слово дизайн, то виводить в output. Видно, що тут операції зі строками, і тому, в принципі, швидкість порівняна із C повинна бути, тому що ці строчні операції, вони в STD-lib виконують багато інструкцій, і самого питоновського коду викликається тут одна-дві операції, а самі ансемблерних інструкцій там виходить сотні і тисячі, тому швидкість порівняна із C. Ну і як видно, навіть може бути швидше. Значить, чому вона швидше, ніж C? Ну, зрозуміло, якби вони писали на C як слід, то воно би не працювало повільніше, ніж на Python. Тобто теоретично на C можна завжди написати з такою швидкістю, як на Python. Але в практиці ще є питання оптимізації. Коли я використовую питоновську STD-lib, вона добре оптимізована. А коли на C це пишуть руками, не завжди воно добре оптимізоване. Відповідно, я маю якби таку перевагу, що мені не приходиться думати над оптимізаціями. От я написав короткий код, і він працює добре. Ну, також треба сказати, що це, звичайно, дефект, і, скажімо, даного конкретного коду, тобто не треба там робити з цього дуже великі висновки, але тим не менше, конкретний приклад, бачите, що Python працює швидше, ніж C, ну, от в 3-5 разів. Це не є якийсь там абсолютний виняток. Таке, в принципі, може ставатися в багатьох випадках, тому що коли пишуть на інших мовах програмування, просто це займає час, і немає часу сильно оптимізувати, і це, в принципі, ситуація, яка стається.
От. Тепер другий приклад. То саме тільки на Linux Blade. Значить, тут це нативний Linux. І, значить, на цьому Blade, коли ми запускаємо, бачимо, що там греб працює за 10 секунд. І, скажімо, програма на Python дає приблизно то саме. Ще там інша операційна система і так далі. Ну, процесори зараз приблизно всі однакові. І швидкість приблизно та сама. Значить, тут співвідношення вже навпаки 4 до 1. Тобто C працює, як і має бути, швидше. Але, як ми бачимо, працює воно не супер швидко. Тобто в 4 рази різниця. Для багатьох випадків вже подальше переписування і оптимізація смислу немає, цього і так достатньо. Тобто навіть порівняно з хорошим C-шним кодом, Python працює достатньо швидко. Значить, і ще один поінт, який я тут хочу зробити, що це хороший приклад програми, які вже імпрувати не потрібно. Тому що, ну, як ця програма, наприклад, буде застосовуватися. Допустимо, я там якийсь SEO-шник. І мені треба подивитися, такі тут домени, там, які вони зроблені, і там почерпнути якісь ідеї. Ну, сьогодні я там грепаю одне слово, завтра друге. Ну, в мене не будуть ідеї ці виникати там по 10 разів в день. Тобто ідея, там, який домен реєструвати, в мене може виникати там, допустимо, там раз в декілька днів. Ну, якщо я проста людина, то це взагалі буде там раз в рік, а якщо я там професійний SEO-шник, то, допустимо, раз в день буде в мене якась ідея. То що я буду грепати там цілий день і 10 секунд, чи цілий день і 40 секунд, ну це на практику не буде мати впливу на швидкість моєї роботи. Тому, скажімо, така програма, вона вже достатньо швидко робить і оптимізувати не потрібно. Ну і в будь-якому випадку тут великого вже простору для оптимізації нема, тобто максимум тут 4 рази, як можна зробити висновок. Ну, тут я вже це все сказав. Якщо б ми мали програму, яка б була не зі строками б працювала, а з якимось інтеджером, то різниця між пітоновським кодом і січним було б раз в 1000, і тоді цілком можливо, що оптимізувати було б треба. Ну, взагалі, яка загальна картина цих можливих імпрументів? Якщо є чистий пітонівський код, то для простіших операцій до 1000 раз можна отримати імпрумент, для складних операцій там практично не буде. Ну, прикладом, складної операції якийсь там рефлюкс. Тобто ми вже бачили, що на простих строках там різниця в декілька раз лишається. Якщо ще взяти регекс, який буде в 10 разів повільніше мачитися, чим простий пошук по строці, то вже практично буде однакова швидкість, і там вже не буде потенціалу по імпрумента, ні на якій мові швидше не вийде. І фактично навіть може бути, що на сі воно буде повільніше. Чому? Тому що якщо ви візьмете там якийсь сі для якогось мікроконтролера і тому подібне, там того реакції або взагалі не буде, або буде доступна якась одна ліба, яка не дуже оптимізована, вибору не буде, і ця неоптимізована ліба буде працювати ще гірше, ніж стандартний пітоновська ліба. І таким чином реально пітон буде працювати швидше, за рахунок того, що краща ліба. Значить, далі є такі різні компілятори, оптимізуючи. Значить, якщо в когось є питання, то перебивайте, задавайте зразу, щоб потім не забулися. Є оптимізуючі компілятори, які... Блін, знову це фігня попала. Так, що цей слайд вью, це, блін, з ним проблема. Так. Окей. Так, буде нормально так? З цими. Тут вже великі слайди, я думаю, їх буде видно. Бо в мене в тому presentation view постійно збивається, де там слайди. Так. Так, це ми пропустимо. От, значить, оптимізуючі компілятори, вони basically мають ту ідею, що замінити динамічну типізацію на статичну. Але, знову ж таки, це вимагає певних зусиль. Є такі тривіальні речі, наприклад, змінні присвоюється число 3. Ну, зрозуміло, що це буде інтеджер. І там цей компілятор може це зрозуміти. Але в багатьох випадках там x присвоюється y, що дорівнює, то y невідомо. І, відповідно, він не може це зробити. Тому, якщо код спеціально так не написаний, щоб він мав
щоб його можна було статично типізувати, то ці компілятори небагато витягують з цього. Відповідно, по цьому пайпаю є різні перепорти, там, що інколи він там сотні раз піднімає до тисячі, от, інколи там в типових паках в три рази і тому подібне. Якщо зрозуміло, що ви там напишете якийсь веб-сервер, який в основному читає, читає із сокета, і це його 90% роботи, то там пришвидшення не буде. Тому такі штуки вони можуть давати пришвидшення, але щоб воно було велике, таким же чином треба в своїй голові розуміти, яким чином той код працює, щоб його так переписати, що компілятор міг його правильно привести в статичну типізацію. Тобто просто тупо взяти свій код, запустити і не вникати, як він працює, так не вийде. Да, я по пайпаю хочу дещо додати. Там ще треба розуміти, що там живе всередині. Там живе JIT, Just-in-Time Compilation, який про... Що звук пропадає твій? Після Just-in-Time Compilation? Так, в мене погано. Так. Ну, типу, що для пайпая... Для PyPy дуже класно використовувати, якщо код повторюваний і дуже часто викликається велику кількість разів, так? І Just-in-Time Compilation просто один раз компілює і буде його просто, ну, реферати до того коду. Це просто, щоб, ну, типу, щоб пам'ятати. Так. Тобто від 3 до 1000 раз потенціал в таких штуках є, але якщо МОЗ не включати, то воно буде, як правило, 3. От, а якщо його включати, то часто і без тих компіляторів можна обійтися. І, наприклад, я ними ніколи не користуюся. Чому? Тому що без них, в принципі, не так складно переписати. А мати dependency, скажімо, в наших проєктах на PyPy, це була величезна проблема, тому що там підтримується сумісність з такими всякими речами, що туди-сюди прикручувати в PyPy, то буде величезна проблема. Відповідно, я, наприклад, такими речами не користуюся, але в кого з цим проблем немає, то варіант такий є. Значить, далі, друга штука, яка, скажімо, легша по використанню, чим просто запустити інший компілятор, це є NumPy. Тобто його ідея полягає в чому? Якщо ми запускаємо якусь там питоновську операцію, да, то ми маємо проблему з цією типізацією, що нам потрібно визначити тип цієї змінної, і після того вона виконується, ця операція. І це займає час. Але дуже часто ми працюємо з однотипними змінами, яких багато. Якщо зробити такий вектор, і в нього є один тип, тоді при операції над вектором тільки один раз треба зрозуміти, що то за вектор, а потім 1000 операцій вже проводиться автоматично. І оці векторизовані операції, вони реалізуються тим NumPy-ем. Тобто він, в принципі, має нормальні цілі числа і тому подібне, але просто можна робити вектор з цих цілих чисел, не одне число, а, наприклад, 1000 чи мільйон. І в одній операції буде виконуватися 1000 чи мільйон операцій, і таким чином це все буде працювати набагато швидше. І крім того, він має там інші переваги, які я покажу потім, але він вимагає трохи над цим попрацювати, це не є просто взяти і запустити, а треба вивчати інтерфейс цієї ліби. Ну, в загальному, ідея проста, тобто замість одної змінної робиться вектор з 1000 змінних, і після того з тими векторами робляться операції. Якщо ви можете свою програму в векторизованому вигляді визначити, виразити, то це працює дуже добре. І крім того, навіть багато в чому це буде швидше, ніж питоновський код, тому що, наприклад, якщо там двомірна матриця, то в питоні треба буде робити там, щоб додати ці елементи, треба буде робити цикл, два встроєних цикла. А якщо NumPy, то просто от на операцію плюс ці цикли внутрі робляться автоматично. Таким чином, дуже часто цей код виходить навіть швидший. І ця ліба дуже-дуже поширена, вона практично, це головна ліба, крім std-ліби на Питоні, тому будь-якого кастомера переконати, якби, на таке dependency не складно. От в нас, наприклад, вона всюди є доступна і можна нею користуватися. От, тому це такий дуже хороший варіант, який не вимагає ні написання на C, ні обдумування, просто тільки виразити це в векторному вигляді, один імпорт і вперед. Слідуючий варіант, який є, це спеціалізовані ліби, які рішають спеціалізовані задачі. Ну, їх, як правило, вже якби треба, ну, мати ту задачу сформульовану в такому вигляді, яка є для тої ліби. І вони можуть давати від 1000 раз improvement порівняно з звичайним кодом. Інколи можуть давати навіть більше, тому що вони використовують різні там векторизовані інструкції самого процесора, GPU і тому подібне. І якщо для конкретної задачі це підходить, то воно навіть може давати більше, ніж звичайний сішний код.
І я один такий приклад там написав своїми руками, буду далі це показувати. Ну і якщо це все не спрацьовує, то тоді лишається писати код своїми руками. І я там далі один приклад покажу, як це робиться. Значить, для цього є відповідні тузи. Скажімо, C-Type, Cython, Pyrex і тому подібне. Вони, в принципі, дають можливість будь-який код написати, якщо нема такої ліби, не векторизує, це нічого не підходить, і треба підняти швидкість, тому вони завжди це можна зробити. Але це вимагає, відповідно, більше свого роботи, вимагає конкретного кодування, конкретного алгоритму. Ну і ще один такий момент, який важливо розуміти, що коли ми викликаємо функції, оті, які ми написали, то щоб вони могли ефективно викликатися в тридах, потрібно ще там деякі правила пам'ятати. Ну, в першу чергу треба зрозуміти, що один виклик повинен виконувати багато операцій, тому що навіть старт трида, він займає багато часу. І відповідно, якщо операція не дуже багато робить роботи, то самі старти і стопи тридів будуть займати більше часу, чим конкретно то, що воно робить. Ну, якщо в загальному це розуміти, то в більшості задач можна їх виразити таким чином, що з питона може це квіряти, і воно буде працювати швидко. І якщо так не вдається виразити, приходиться більшу частину коду писати якби в межах цієї ліби, і це вже виходить більше роботи. Ну, теоретично, якби можна дійти до ліміту і все переписати як на тому коді, і це буде все одно, що на C написати. От, ну, на практиці я ж такого не бачив, тобто завжди виходить на питоні переписати кусок задачі з цими тузами, набагато легше, чим переписувати все на якійсь іншій мові. Значить, я особисто, як правило, юзаю C-types. От, чому? Тому що це є річ, яка є в стедоліпі, і яку не треба нікого переконувати, як його використовувати, що воно там його нам дозволити, таке dependency, чим дозволити, воно є в стедоліпі, воно завжди буде працювати. Інші, скажімо, тулзи, вони можуть бути зручніші, ну, але це якби dependency без стедоліпи. Значить, зараз я перейду до прикладу, як підняти швидкість Python до C-шного зразка на інтеджерових операціях. Ну, я буду брати реальний приклад, не якийсь фантастичний, реальний приклад з наших проєктів. Значить, приклад це такий. Є такі штуки, називаються фази сигнатури. Це така послідовність байтів. Якщо там два, допустимо, емейла, вони однакові, то ці байти будуть однакові. Якщо вони відрізняються, то будуть трохи відрізнятися. І порівнюючи ці фази сигнатури для емейлів, можна визначити, наскільки вони подібні. Оце є такі цілочисельні інтеджерові операції, і вони, ну, нічого подібного в стедоліпі нема, тому якщо це реалізовувати на питоні, виходить воно повільно. І приходиться, якщо потрібна швидкість, то потрібно це реалізовувати якось на C, писати якісь додаткові ліби і тому подібне. І перформанс оцієї ліби, скажімо, яка порівнює ті фази сигнатури, є в більшості проєктів блокуючим фактором. Тому це якби такий серйозний ішу в проєкті, тобто там є кластери по 30 машин, які роблять одну просту задачу, тому що просто воно працює повільно, тому треба 30 машин. І це навіть, ну, з сішним кодом треба сказати. Якщо б ми то робили чисто на питоні, то було 3000 машин як мінімум. От. Ну, як виглядає, так і прикладується фаза сигнатури, як звичайний хеш, тобто якась послідовність байтів, тільки, скажімо, порівняно з звичайним хешем, вона може бути довша, тому що звичайні хеші, вони там далі 32 байт, в принципі, їх розширювати нема смислу, бо вони є для уникнення колізій, і в 32 байтах так колізій практично не буде. Ну, а фаза сигнатура, там кожен біт має значення, і є інколи смисл збільшувати, ну, виглядає, як звичайний хеш, тільки довший. Якщо два, допустимо, емейла однакові, то вони будуть однакові. Ці дві фази сигнатури, всі біти будуть співпадати. А якщо буде якась різниця, то чим більше буде різниця, тим буде більше біт відрізнятися. Якщо там, допустимо, 10 біт буде відрізнятися, це практично однакові меседжі. Якщо там їх 100 буде відрізнятися, то вони будуть дуже сильно вже відрізнятися, ці меседжі, але все-таки вони будуть попадати ще в один клас меседжів, будуть подібні. Значить, для того, щоб знайти, чи два ці дві фази сигнатури подібні чи не подібні, потрібно порахувати оцю кількість різних бітів між ними. І це задача, яка
принципі, не є нова, вона давно вже виникала, і для неї розроблені відповідні методи, і навіть є така назва цієї задачі, це називається дистанція Хемінга. І для того, щоб цю дистанцію рахувати, ми пишемо спеціальну лігу на сі, відповідно з цією там найкращими методами, які є на даний момент відомі. Я зараз коротко про них розкажу. І потім вона під лінкою підключається в Python, і вона юзається в продакшені. Значить, ну так, для прикладу, пояснюю, наскільки якби перформанс тут важливий. Ну, це зв'язано з тим, що емейл у світі багато, датасети виходять великі, і тому цей перформанс, якби, це є проблема. Ну, такий один приклад задачі, яка потрібно зробити. Нам потрібно перевірити фази ру на тему, чи він має false positives, тобто чи він хитає помилково якісь меседжі, які на нього не подібні, які не повинен він хитати. Ну, якщо приємний рівень false positives один раз на мільйон, да, то треба мільйон таких порівнянь хоча б робити, щоб побачити, чи цей рул там має якийсь false positives чи ні. А якщо у мене таких рулів 10 тисяч, то мені треба 10 тисяч раз по мільйону таких меседжів пройти. І відповідно загальний об'єм буде 10 в 10 степені операцій таких порівнянь. Це вже, скажімо, на Питоні воно б рахувало вже дуже повільно. Ну, на Сі, скажімо, якщо зроблена ніби вона робить около 10 мільйонів операцій в секунду, то це буде там 20 хвилин приблизно. Тобто це якось більш-менш приємно такий тест зробити. Другий приклад, що потрібно кластеризувати мільйон емейлів, то посеред них знайти подібне. Тобто з кожним треба порівняти з кожним, виходить 10-12 степені порівнянь, це вже буде дуже багато. Тобто це, якщо я там запущу в 10 тридах, то буду чекати відповідно 5 годин. Ну, це якби вже потрібно мати блейд, потрібно це вміти запускати в тридах, чи там в якихось процесах, якщо вийде. І ну, це вже практично більш-менш ліміт нормального рівня. Якщо ми спробуємо, наприклад, 100 мільйонів емейлів стосувати, це приблизно там у нас, будемо говорити, денний об'єм, то буде 10-16 степені порівняння, ну це вже практично нереально навіть з туристичною лібою, навіть на багатьох блейдах одночасно і так далі. Тобто реально деякі експерименти виконати не виходить, тому що перформанса не вистачає. А було би цікаво це зробити і, можливо, би підняло воно ефікасі. Ну це є реальний блокер, з яким треба боротися. Значить, ну, ще раз, що потрібно зробити, от є така фаза сигнатура, і треба дві такі фази сигнатури порівняти і визначити, скільки бітів там буде різних. Значить, яким чином це робиться? Спочатку робиться операція XOR. От я тут зробив приклад. Є два числа. Червоним я виділив ті біти, які відрізняються. І коли робимо XOR, то виходить результат, в якому нулями прописані ті біти, які були однакові, одиницями ті, які були різні. В результаті ми маємо два ненульових біти, і от дистанція Хемінга для цих двох чисел буде дорівнювати двом, що два ненульових біти. Значить, що можна сказати про швидкість цієї операції? Вона складається з двох частин: XOR і розрахунок тої кількості нульових бітів, це називається Хемінгвейт, ця операція. Значить, XOR працює ну, приблизно в 100 разів швидше, ніж той Хемінгвейт, якщо його там реалізовувати таким простим способом. І якщо навіть хитрими способами реалізувати, все одно XOR набагато швидше працює. От, тому, практично кажучи, 99% швидкості залежить від цього Хемінгвейта, від розрахунку на кількості ненульових бітів. І це є та операція, яку треба пришвидшувати. А XOR і так працює швидко. Значить, яким чином зробити Хемінгвейт? Ну, є простий очевидний шлях. Рахуємо мінімально цей молодший біт. Якщо він дорівнює одиниці, то збільшуємо счетчик. І після цього совуємо все значення на один біт вправо і повторюємо це. Якщо ми маємо 64 розрядне машинне слово, то такі 64 операції дають нам можливість порахувати кількість бітів нульових. Відповідно, це буде займати умовно там якихось 64 умовних операцій. Значить, люди думали, як це зробити швидше, придумали різні способи. І найбільш ефективний з них базується на роботі з бітовими полями. Значить, тобто машинне слово розділяється на такі бітові поля, там по одному біту, по два біта, по чотири біта і так далі. І рахується зразу в кожному полі одночасно це підраховується. І таким чином рекурсивно можна порахувати цю кількість бітів, і оскільки, скажімо, якщо у нас є 32 поля, то в одній чисельній, цілочисельній операції виконується 32 операції, це в цілому виходить набагато швидше.
Значить, ну тут я зробив таку табличку, просто щоб для наочності. В лівій колонці це просто чисто, а в правій частині їхні бінарні представлення, тобто в бінарній системі в нулях і одиницях, як виражаються ті чи інші числа. Значить, що тут треба відмітити, дуже важливо, що для нуля і одиниці потрібне значення Хемінгвейта вже дорівнює самому числу. Тобто в нулі є 0 бітів, які дорівнюють одиниці, і тому 0 є своїм Хемінгвейтом. І в одиниці теж є один біт виставлений, і Хемінгвейт дорівнює одиниці. Тому для нуля і для одиниці ми вже маємо це пораховано, і потрібно тільки рахувати для інших значень. Значить, як далі це робиться? Спочатку виділяються бітові поля по одному полю, і вони додаються, тобто в одному бітовому полі ми маємо кількість бітів, яка є в ньому, і в другому, і потім ми це додаємо. Ну і тут я для прикладу зробив, от як воно робиться, тобто з одного поля, якщо у нас є двобітне поле, да, то виділити з нього правий біт, це буде операція AND з одиницею, а виділити з нього лівий біт, це буде операція SHIFT з одиницею. Ну от якщо ми беремо, наприклад, 0,0, так, то операцію AND ми виділяємо лівий біт, операцію це SHIFT, тобто виділяємо лівий біт, операцію AND виділяємо правий біт, і щоб порахувати їхню суму, ми додаємо одно і друге. І таким чином ми получаємо, що в числі 0,0 Хемінгвейт дорівнює 0. От, таким же чином для числа 0,1, рахуючи по тій же формулі, получаємо Хемінгвейт дорівнює 1. Для 1,0 так само получаємо, тут буде тільки зліва біт виділений, справа 0, а сума буде та сама. І для 1,1 ця формула відповідно дасть нам двійку, так як має бути. Таким чином ми можемо для двохбітних полів порахувати суми Хемінгвейта для кожного двобітного поля. І потім ми можемо їх сунути і прийти до чотирьохбітних полів. Для чотирьохбітного поля відповідно буде подібна формула, тільки маска, тут же я, ну, значить, маска буде для того, щоб виділити 4 біта, буде 4 бінарних одиниці, а совувати ми будемо на 4 біта вправо. Якщо, наприклад, беремо таке от слово, яке дорівнює значення 17, воно має таке представлення 1,0,0,0,1 в бінарній одиниці, його Хемінгвейт повинен дорівнювати двійці, тому що тут дві одиниці встановлені. І, тобто з цього числа нам потрібно буде якимось чином отримати двійку. От яким чином ми це, тобто тут вже в лівій частині пораховано і в правій частині пораховано, а тепер потрібно їх додати. От яким чином це робиться? Виділяється спочатку права частина тут, з допомогою такої операції, виділяється ліва частина, і потім вони додаються. Значить, якщо врахувати, що маска оця одиниця, 4 одиниці, це число 15, яке дорівнює в хексах 0 XF, то ця формула записана в хексах буде мати такий от вигляд. VN0XF плюс та друга частина сунута, це буде 1 плюс 1 дорівнює 2. От можна в Python запустити такий код, якби переконатися, що воно дає правильний результат для цих 4 бітових полів. Ну і рекурсивно продовжуючи, це таким чином, от є тут слайд, тут такий на Stack Overflow, якщо хтось цікавиться, то можете піти туди по лінці і подивитися більш детальне пояснення. Ну логіка, я в загальному така. Спочатку додаються по два поля, оцей 1 і 1 додається. Так тут має бути двійка. От 1,0 це є двійка в двійковій системі. От, тут, наприклад, в нас є 0 і 1. Значить, тут має бути 1 в результаті. Значить, додається 0,1, виходить одиниця. Ну, 0,1 це є одиниця в двійковій системі. От. Ну і таким чином всі вони додаються, виходить двобітні поля. Тепер додаємо ці двобітні поля. Значить, 1,0 додається до 0,1, всовується, виходить 0,11. Тобто це є число 3, і як ми бачимо, в цьому полі було 3 одиниці. Тобто правильно ми його підрахували. Потім ці два поля додаються, і ми отримуємо число 0,0,1, що в бінарній системі, то 1,0,1 дорівнює 5. І воно дорівнює кількості оцих от бітів, встановлених тут. Тут було 5 одиничних бітів. Значить, якщо цю всю штуку записати повністю для 300-розрядного числа, то от воно буде мати такий вигляд. Тобто спочатку тут додається з масками 0,1 сусідні біти, потім по 2 біти додається з маскою 0,0,1,1, потім по 4 біти з маскою 4,0,4 одиниці. І в результаті за 5 операцій виходить пораховано все це, всі ці 32
машинних слова, і це виходить швидше, ніж рахувати їх по одному. От. Якщо ту саму формулу переписати в хексах, то вона буде мати такий вихід. Ну, тобто це 5-5-5, це є 0-1, 0-1, 0-1 в бінарній системі. От виходить така формула, і ця формула використовується далі для того, щоб рахувати за декілька операцій в Хемінгвей для 32-бітного слова. Ну, в реальності ми використовуємо 64-бітне, ну тут я взяв 32-бітне, щоб більше на слайді, щоб краще поміщалося. Значить, це, в принципі, є то, що зараз, так сказати, найкраще, що теорія дає. І коли в нас, скажімо, це робили в продакшені, то треба сказати, що американський аналітик ще ухитрився це покращити трохи. От, значить, що він зробив? Він придумав такий трік, він, в принципі, на інтернеті не особо описаний, ще більш-менш якби він тривіальний, але, я думаю, напевно, не всі розуміють, як це можна зробити, тому я тут це окремо зробив слайд про це. Значить, в стандартній схемі ми додаємо оці от два поля, і вони дають одиницю, ну, значення отут, в цьому полі. Але можна зробити інакше, можна всі праві поля додати до всіх лівих. Тобто оце поле буде там додаватися десь до цього, да? І тобто вся оця права половина додасться зразу до лівої половини. І таким чином в нас всі нулі сконцентруються зразу в лівій частині слова машинного, а всі одиниці будуть в правій частині слова. І якщо ми маємо 64-розрядне таке слово, то получиться, що 32 старших розряди будуть нульові вже на першій операції. Таким чином всі послідуючі операції, в принципі, можна було робити з 32-розрядними числами. І якщо архітектура не має 64-розрядних регістрів, то це пришвидшить в два рази роботу. І оце є, скажімо так, реальний приклад продакшн кода. От тут ви можете бачити, як цей трік заюзався, тобто додано додаткова змінна, яка є 32-розрядна, і вона використовується тут, щоб сформувати 32-розрядне значення. От по стандартній схемі тут на 4 біта би мала іти shift, а тут в переробленій схемі оптимізованій тут буде shift на 32 біта. І таким чином от після цього оператора в нас далі можна вже робити з 32 бітами. І замість того, щоб на 32-розрядній архітектурі юзати два регістри для кожної операції, тут буде один тільки регістр. От. Ну, якщо архітектура 64-розрядна, то різниці особливої не буде. А якщо 32-розрядна, то ці всі нижні оператори вже будуть працювати в два рази швидше. От. Ну, тобто, це, в принципі, той бейзлайн, який є в продакшені. Це то, що якби, найкраще відомо у світі, плюс найкраще, що зміг зробити американський аналітик. От. Далі оця от штука, вона в даному випадку заімплементована через Pyrex. Ну, тобто, пишеться там така функція, отак вона в Pyrex виглядає. От, тут вона до пітонівських змінних доступається через відповідні там і можливості, які є в Pyrex. І потім це все компілюється як екстеншн, підключається той екстеншн, і ту функцію hash-compare можна викликати як звичайну питоновську функцію, вона буде працювати. Оце, в принципі, state of the art, то, що є в продакшені. Значить, зараз я буду розказувати, як я це в 100 раз пришвидшив. От, якщо в когось є якісь коменти, ідеї і так далі, є бажання це зараз обговорити перед тим, як будемо йти далі, то кажіть. Якщо якихось коментів нема, то я йду вперед. Значить, ну, перше, що я хочу показати, це є такий варіант, скажімо, який є на NumPy, як би він виглядав. Це не було б пришвидшення порівняно з сішною лібою, це було б повільніше, але це було б приблизно в 100 разів швидше, ніж якби це було реалізовано на Python. І якщо, скажімо, в мене тої ліби нема, то на NumPy це зробити досить дешевий, простий варіант. Значить, ну, на NumPy я юзаю трохи інший підхід, як це робити, тому що там по технічних якби, причинах буде ефективніше зробити трохи інакше. Яким чином? Я розбиваю ту фазосигнатуру на поля по 16 біт і рахую такий масив, якому вже пораховано для кожного можливого числа, скільки воно має встановлених біт. Оце WMAX,
це є скільки максимально я таких чисел наперед порахував. От я роблю такий масив, от, Hamming Distance Weight. Спочатку я його ініціалізую нулями, це нумпаївський нульовий масив, от, з типом Win 16. І після того я руками на питоні рахую цю Hamming Weight для кожного числа і прописую. Це робиться один раз на старті програми. Після того вже можна цим масивом готовим користуватися. Оскільки він є нумпаївський масив, то він буде працювати дуже швидко. Далі функція, яка робить фази меч. Тобто я передаю в неї масив фази сигнатур, які треба порівнювати. Далі масив передаю фази сигнатуру, яку я хочу там знайти, тобто до якої вона найближче наближається, хочу знайти найкоротшу дистанцію. От. І далі там різні додаткові. Якби ці параметри, і фактично це все зводиться до одного оператора з NumPy. Тобто спочатку я роблю XOR, оці всі фази сигнатури, які є, XOR із цією фази сигнатурою, яку мені треба знайти. Получається масив, скільки там різних бітів. Тепер, коли я маю цей масив, і мені треба для нього тільки рахувати дистанцію Хемінга, але цей масив складається з 16-бітних значень, то я просто індексую цей масив, той, ну, масив хемінгових значень, оцим от результатом цим. І воно просто по індексу вибирає. Мені не треба робити цикл і для кожного елемента вибирати, якби це було в Питоні, тому що NumPy замість мене робить цей цикл. Тобто тут я би робив два цикли по фазі сигнатурах і по конкретних елементах 16-бітних значень. Тут в мене це все відбувається автоматично одним оператором. Після того, як я порахував це, і для кожного того ксорного значення я порахував, скільки там різних бітів, мені треба додати ці всі біти, щоб отримати, скільки різних бітів є для одної фази сигнатури. Значить, це теж додається готовою функцією sum. От. І в яку ще я передаю 0, для того, щоб показати віз. Тобто після того, як я всі фази сигнатури заксорив з одною фази сигнатурою, то в мене виходить, що в мене є двохмірний масив, в якому по одній осі йдуть фази сигнатури, а по другій осі йде елементи фази сигнатури. І якщо рахувати суму, то можна або порахувати суму всіх елементів для кожної фази сигнатури, або порахувати суму першого елемента по всіх фазах сигнатури. Значить, по якій осі треба рахувати, оце я тут передаю 0. І після того, як я це порахував, то я маю такий масив, оцей. Зараз я ще раз спробую виділити. Оце вся зелена частина. Це є масив, який для кожної фази сигнатури буде показувати, скільки бітів там співпало. Для першої, наприклад, 20 бітів співпало, для другої 80 і тому подібне. І мені потрібно вибрати ті, які вищі трешолда. Ну, скажімо, якщо там співпадає, допустимо, більше там 200 бітів, то значить мені такі потрібні імейли, а інші, якби вони не подібні. Значить, знову ж таки, замість того, щоб робити цикл, я просто роблю такий експрешн. Тут додаю менше оцеї кількості біт. І NumPy, він вміє цей експрешн перетворити в масив і ним індексувати результуючий масив. Таким чином він вибирає з цього масиву ті позиції, для яких цей експрешн дорівнює true. Тобто замість того, щоб я там якийсь код писав на питоні, я отут роблю такі експрешени, для мене ці цикли внутрі організовуються. Тобто тут дуже добре видно потужність цього NumPy, тобто він не тільки працює в 100 разів швидше, чим працював би питон, але одним таким експрешеном я можу замінити тут, якщо б я це писав на питоні, то мені спочатку треба було б два цикли для XOR, потім один цикл для суми, і після того ще пройтися раз по циклу і вибрати цей експрешен не дорівнює нулю, і то все додати в один список, і той список я би вертав. А так в мене це одним оператором робиться все зразу. Чому? Тому що всі ці цикли робляться автоматично, бо NumPy знає форму цих ареїв і автоматично ці цикли виконує. Таким чином не тільки це працює в 100 разів швидше, але і воно ще, крім того, дає можливість одним оператором записувати такі довгі алгоритми, і це особливо зручно, скажімо, коли там
скажімо, з тими еджкейсами різними боротися, десь там на одиницю більший індекс, на одиницю менший, то все дебагати, різні еджкейси, типу, один масив дорівнює нулю, це теж якось треба обробити. І на Питоні це насправді виходить, перше, дуже багато коду, по-друге, там ще можуть бути баги, які теж не дуже так просто всі зафіксити. А тут автоматично все це робиться, все еджкейси робляться автоматично, і тому, скажімо, в багатьох випадках це навіть набагато зручніше писати. Ну, але, повторюся, це варіант дешевий, але не самий швидкий. От, це такий приклад, як можна було би зробити краще порівняно з Питоном 100 разів. От, тепер перейдемо до того, як сішний код перформити. Тобто та ліба, яку я показував на Пайрексі, вона приблизно буде в 1000 раз працювати швидше, ніж Python, і приблизно в 10 разів швидше, ніж NumPy. Значить, яким чином її пришвидшити? Значить, задача підрахунку цього Хемінгвейта, вона, як я вже говорив, давно витикала ще задовго до того, як ми з нею зустрілися, і відповідно люди думали, як її рішити. І, зокрема, вони не тільки придумали різні алгоритми, але реалізували це в железі. І в багатьох процесорах є інструкції, як це робити. І, скажімо, в сучасних всіх інтелівських процесорах є така інструкція Population Count, називається. Вона рахує, скільки одиниць є в числі. Це інструкція в асемблері, але її нема, скажімо, в мові програмування C, як такій. Відповідно, що можна зробити? Можна кусочок програми, який це робить, переписати з асемблером, і він буде робити набагато швидше. Ну, то, що ви бачили, там найкращий алгоритм, який йде, він буде за 6 ітерацій, але ті 6 ітерацій, це ще фактично по 4 там, менших асемблерних інструкцій, тобто це були там декілька десятків інструкцій. Ці всі декілька десятків інструкцій можна замінити на одну цю операцію асемблерну Population Count. Значить, після того, ну, тобто, можна написати таку лібу на C і її підключити через C-types і її юзати. От, це теоретично просто. Ну, в практиці ще бувають різні косяки реальні. Тобто, наприклад, тут я показую, що виходить, якщо я це пробую покласти в продакшн, а не просто в себе на локальній машині зробити. От, тобто, ну, як це воно робиться? Спочатку компілюється, тобто пишеться там такий сішний код, і він компілюється таким чином, щоб зробити shared lib, щоб її можна було значить, через C-types лінкувати динамічно. Вказується output, щоб получилася сошка під Unix, і потім воно підключається через C-types. Але, скажімо, на мене на локальному хості це буде робити без проблем, а на продакшені це не буде робити, тому що там ми підтримуємо сумісність з всякими там старими операційними системами і так далі. І от конкретно, допустимо, FreeBSD 7.3, воно ще цієї інструкції не знає, тому що в ті часи її не було. І, відповідно, ця вся штука відвалюється на етапі компіляції, говорить, що воно не може таку інструкцію скомпілювати. От тут пише, нема такої інструкції. Насправді, сам Blade має таку інструкцію, Blade нові інструкції ці є. От, і, в принципі, всі сучасні там, комп'ютери за останні 10 років вже її мають. Але GCC, яке ще там в FreeBSD 7.3, воно ще цієї інструкції не знало. І тому скомпілювати воно не може. Значить, що з цим робити? Значить, переходжу до машинного коду. Значить, треба знайти ці інструкції проблемні і поміняти їх на машинний код. Яким чином їх знайти? Значить, GCC можна сказати, зробити лістинг. Воно робить такий от лістинг. В лівій частині тут машинний код, а в правій частині твій код. Відповідно, там треба шукати ті інструкції. Шукати їх трохи не дуже просто, от, наприклад, тут воно є ця інструкція, але тут їх є багато. От реально ця інструкція десь знаходиться тут, але точно визначити, де вона починається, де вона закінчується, не так-то просто. Ну, значить, які я тут використовую тріки, я роблю декілька лістингів, наприклад, Population Count інструкції є оперант регістр. Я можу цей регістр міняти, інструкція міняється. Відповідно, в лістингу, там, де міняється ця інструкція, там буде мінятися декілька байт, я вже приблизно знаю. От, це приблизно. Далі треба точно визначити цю інструкцію і конкретно, якби, де вона до байта починається, і тоді вже її далі задати. Значить, яким чином це я роблю? Значить, тут в мене є оцей код, ще раз показую його. Зеленим є та інструкція, яку треба буде замінити, тобто, коли я знайду правильний машинний код, треба буде її замінити на машинний код. Значить, от є приклад.
Значить, я міняю там Population Count інструкцію з реєстру операнда RX, RX на RBX, RBX, і вона міняється. Є також такі мануали, дуже хороший мануал оцей, що я тут показую на слайді. Там розписані ці всі інструкції з байтовим кодом, і от є байтовий код цієї інструкції. От. Ну, тут є всякі там розумні письмена, типу Rex Byte, який там той префікс для адресації, там далі інші там байти, які адресують і тому подібне. То все якби на пам'ять знати проблематично, але принаймні так, ми бачимо, що починається інструкція з кода F3, от ми його знайшли і знайшли його тут. Значить, ми вже бачимо початок інструкції, потім кінець того операнта, ми бачимо, що тут реєструє оперант сам у кінці, значить, якщо він помінявся, це вже кінець інструкції. Ну і так, як то говорили в Совєтському Союзі, з допомогою серпа, молота і якоїсь матері, от я в результаті заміняю цю інструкцію на машинний код. Тобто оригінальна інструкція, яка не компілювалася, вона тут виглядала так, а машинний код виглядає так. Після цього я цю штуку компілюю, вона компілюється на ура. От, і після того можна це все запускати в продакшн. Отак виглядає результуючий код. Тобто оця інструкція, яка тут була колись, вона замінена на машинний код. От, ну, далі тут якби особо такого складного нічого нема, але отут є такі всякі загадочні письмена, які потрібні для того, щоб правильно викликати асемблерний код. І з GCC це є специфічно і для GCC, там, і для конкретної архітектури. Тут треба якби це під конкретну задачу зробити, але після того, як це зроблено, то тут тільки от міняється асемблерний код і все нормально можна писати. От, так що коли вже цей шаблон є зроблений, то там особливих ускладнень нема. І ну, ключовий момент, як я говорив, визначити ключову частину власне роботи, тобто яка ключовий ботлнек, і щоб він не займав багато коду. Тобто я тут зробив функцію, яка приймає два масиви фази сигнатур і рахує, як другі ці фази сигнатури співпадають, кожна з них, де співпадає з найкращою із тих. Тобто замість того, щоб рахувати всі співпадіння, я зберігаю тільки одне співпадіння. Таким чином ця функція може працювати в статичних структурах, тому що не потрібно динамічно там той список формувати. У мене не буде багато співпадінь, буде завжди тільки одне. І таким чином я можу працювати в статичних структурах. Це на C пишеться дуже просто. І лишається от написати там дві сторінки коду, щоб воно оцей от ключовий момент пройтися по всіх фазах сигнатури і знайти для кожної співпадіння, щоб воно цей ключовий момент виконало. А все інше, цю обв'язку я роблю на Python. Таким чином, один раз це написавши дві сторінки коду, я получаю річ, яка працює 10 разів швидше, ніж сішний код, і, в принципі, особливих проблем не маю, тобто все інше пишу на Python. Значить, таким чином десятикратний імпрумент досягається. От. Але це ще не все. Я буду ще його імпрувати ще в 10 разів. Значить, яким чином? На бліді в мене є багатоядерний процесор. От, і я можу запускати це в тридах. Але це теж не так просто. От, ну, і не дуже складно, але треба розуміти як. Значить, що потрібно для того, щоб запускати ці речі в тридах? Значить, перший поінт, один виклик цієї функції повинен робити багато роботи, щоб старт трида мав смисл для цього. Тому що якщо він буде виконувати 1000 асемблерних операцій, то старт трида буде більше займати часу. Якщо він буде виконувати мільярд, то тоді старт трида буде взагалі непомітний порівняно з ним. Другий момент, потрібно, щоб коли працюють різні ці виклики функцій в різних тридах, щоб вони між собою не побудалися. Тобто потрібно дизайнити їхню роботу так, щоб вони одна другій не заважали. Тому що в протилежному випадку потрібно буде блокувати. І якщо будуть потрібні блокування, то це якби в кращому випадку буде вимагати додаткового програмування на Python, а в гіршому випадку взагалі заблокує TGIL, і зробити це буде неможливо. Значить, яким чином я це досягаю? Значить, я роблю слідуючий алгоритм. Я будую такий ліст фази сигнатур, тобто такий список масив, і в ньому одна за другою йдуть фази блоки. Кожен фази блок там складається з фази сигнатури і службових полів. І один раз заповнивши це, я просто викликаю різні функції, які на цьому великому фазі блоці працюють. От. І вони так зроблені, що вони до другої не заважають, тому блокувати нічого не потрібно, і вони всі паралельно роблять в всіх тридах. Значить, ну, детально складається блок з такого фази сигнатура 56 байт,
Потім найбільша кількість байтів, бітів, які співпало, це двобайтне поле, яке можна зберігати до 65 тисяч значення, але в реальності в мене не може бути більше, ніж 500 біт, тому зберігається кількість біт, які там співпадають. І зберігається індекс іншої фази сигнатури, яка найкраще співпала. Тобто, ліба сама вибирає найкращий хід, який співпав, і вибравши цей найкращий, вона записує, скільки біт співпало, і скільки, і в якій був, яка фаза сигнатура співпала з ним. Після того мені лишається просто зачитувати ці дані. Значить, самий той результат мені функція не вертає, а прописує все ж саме поле. Тому я не маю головняка там з ніяким вертанням значень, з пітоновським гілом і тому подібним. От. І оскільки кожна, от, наприклад, на цій фазі сигнатури, у мене робить такий-то виклик 3D, то він працює і записує туди значення. Ніяка інша функція, ніякий інший тред туди записати не може, він працює над іншими фазі сигнатурами. І таким чином мені блокіровок не потрібно, вони не побудаються. Навіть якщо я помилково викличу, скажімо, одну і ту ж, для одної і тої ж фази сигнатури, якусь ну, функцію порівняння, то все одно воно буде працювати нормально, тобто просто два рази виконається, вона нічого не поламається, нічого страшного не станеться. Таким чином, сама структура даних, вона для 3D задизайнена, і нею зручно користуватися в 3D. От. Значить, для того, щоб збільшити об'єм роботи в кожному 3D, значить, я в функції додаю один цикл, і він може працювати зразу над декількома фази сигнатурами. Тобто логіка роботи така. Початок масиву – це фази сигнатури, які вже спастеризовані, для них відомо, що вони співпадають, а нові фази сигнатури, які ще не спастеризовані, додаються потім, ну, в кінець. І коли я викликаю функцію, яка буде шукати для них найкраще співпадіння, то я передаю рендж, тобто не одну фазу сигнатуру буде обробляти, а буде обробляти, наприклад, 3, 5 чи скільки треба. Таким чином я можу збільшувати об'єм роботи в 3, 5 чи скільки треба раз, і на кожен трет я можу виділити стільки роботи, щоб він був нормально загружений. От. І відповідно декілька таких ренджів для різних тредів я можу виділити, і всі ці треди, скільки їх є, будуть працювати в своїх ренджах, на одному і тому ж масиві, бо датися вони не будуть. От. І після того, як вони закінчаться, я можу отримати результат. Ну, відповідно, Python викликає в одному 3D сішний код для оцього слайса, другий там для слідуючих 5 фаз сигнатур і так далі. Кожен трет працює над своїм слайсом масиву. От. І тут сішний код нічого розумного не робить, тому він виходить дуже простий, там просто до того, що я показував, додав один цикл зверху. І він вже може обробляти багато таких фази сигнатур, а які від конкретно, то я вже визначаю на пітоновській стороні. І оскільки пітоновський код ні з 3D, ні з стартою, ні з локами не робить, що не робить, тільки оцю от операцію виконує. Оскільки, виходить, він дуже простий, і написати його набагато швидше, чим було би писати таку цілу лібу. От. Ну, далі, ще які тут є деталі, щоб це в 3D нормально працювало, то треба пам'ятати про Global Interpreter Lock, і щоб цей гіл нам не заважав, то його треба знімати на виклику. Це стандартна функція в CTypes. Тобто, якщо я викликаю із CDLL CTypes-ку функцію цю call, то він автоматично при виклику функції буде знімати цей блок. Є такі варіанти, як викликати ці функції з блоком, якщо вони не вміють в 3D працювати, і тоді воно буде заблоковане. То треба викликати ту функцію із CDLL, яка не блокує 3D, тобто при виклику вона буде розблоковувати трет, і далі вже сішний код собі робить в тому 3D без ніякого діла. Значить, ну, оце весь код, в принципі, який тут викликається. Тут декілька якби операторів. Спочатку треба підняти ту сошку, яку я скомпілив, да, і отримати цей DLL handle. Якщо це на Windows, то це буде розширення його DLL, якщо це на Unix, то soft shared object. На Windows Dynamically Linked Library це називається, ну, смисл один і той же. Це окремий такий файл, який можна піднімати як код, і не прикомпілюючи його статично до Python. Далі, після того, як я підняв цей DLL handle, я з нього можу отримати оці от адреси функцій. Тобто в мене є там функція updateMinDist. От я її получаю як питоновський об'єкт, далі можу викликати як питоновську функцію. Значить, якщо це на Unix, то ще треба прописати тут типи аргументів, щоб воно знало, що, як правильно конвертувати аргументи, коли я передаю із цього, із питона. На Windows, в принципі, це є автоматично. От. Я тут одним рядком прописую типи аргументів, і другим рядком прописую тип результату. Ну і далі, коли я це викликаю, от я, наприклад, викликаю три функції. От, значить, я маю
цикл, точніше, я викликаю функцію для того, щоб порахувати для цих фаз сигнатур, де співпало воно, і після того, як вона закінчилась, результат є. Тобто ОЦД – це є такий фейковий результат, я його не використовую. Я просто його тут якби получаю цей віртуальний результат для того, щоб дочекатися, поки закінчиться виконання функції, щоб не получати результати раніше, чим вона викличеться. А результат сам їм фактично в цих масивах. І після того я викликаю ці функції, які повертають мені, скільки біт співпало, передаю номер фази сигнатури, яка мене цікавить, і який номер фази сигнатури співпало. Вони мені вертають значення. Так воно буде виглядати, якщо це просто якби один раз викликати. Якщо хочу я це зробити в тридах, то от є функція, яка в тридах це буде виконувати, вона аналогічно робить, тобто викликає ту функцію updateIndist, яка рахує ці мінімальні дистанції і апдейти для кожної фази сигнатури. Це поле, де прописує, що найкраще співпало. І тут вона там дебагерський output видає після цього. І для того, щоб стартанути це, я в циклі стрейдінга викликаю функцію startNewThread і відповідно ці всі, скільки тут я роблю тридів, вони всі будуть працювати паралельно. От я тут беру 44 трида, бо в мене 22 ядра на бліді, відповідно там враховуючи всякі там простої інпути, я трохи з запасом даю. От, ну такий код, він там практично має 100% ефективність, тобто я ніколи не бачив, щоб вона падала нижче 95%, от, а фактично там і 99% можна мати. Тобто практично накладні затрати на виклик 3D у мене маленькі, порівняно з своєю роботою, яку виконують 3D, і тому ефективність там до 100% наближається. Тобто скільки є корів, приблизно з такою ж самою, з таким самим спідапом буде робити. Ну і враховуючи, що воно і так працює в 10 разів швидше, чим сіш та ліба, і ще, допустимо, на 10 ядрах воно буде робити ще в 10 разів швидше, то результуюча підйом швидкості буде в 100 разів як мінімум. Ну, в реальності буде він навіть трохи більше, якщо повністю, наприклад, використовувати блейд, якого там 20 ядер і тому подібне. Ну, це, в принципі, все по технічній частині. І ще пару таких філософських міркувань з приводу того, скажімо, чому допустимо, той аналітик, який до мене працював, да, чому він це все не зміг зробити. Чому на сі в нього получився код, який буде працювати в 100 разів повільніше, ніж мій код на питоні. Значить, причини теж тут носять фундаментальний характер, та справа не в тому, що хтось щось повтикав. Значить, перша причина полягає в тому, що на сі працювати з тридами і з блокіровками дуже незручно. І, скажімо, той код, який я на питоні написав би там за один день, то на сі з відладкою зі всім, то могло б зайняти 3 місяці. Особливо незручна частина з відладкою, тому що якщо в питоні в більшості випадків, скажімо, помилка в тридах чи з локами просто приводить до того, що там якась помилка в програмі, чи вона перестає працювати, то на сі це дуже такі трудноуловимі баги, з яких там щось ламається, воно зразу незамітно, потім повисає, і це дуже трудно дебагати. Тому таку програму розробити на сі буде дуже складно. От. І з-за того простіше було зробити це в однотредовому режимі, і якби оце зробили, а далі вже не пішли. Там і так код в 100 разів більший і складніший, ніж мій код. Получається, тому що коли це пишуть на сі, то воно займає якби набагато більше зусиль, це набагато складніше. Плюс там на кожному кроці треба конвертувати ті питоновські об'єкти туди-сюди, і то куча головняка. І із-за того, що так складно писати в тридах на сі, вийшло, що не було часу ні алгоритмі пробувати, ні переписувати його в тридах, а було зроблено от той стандартний алгоритм, який описаний на Вікіпедії. А оскільки на питоні в мене все набагато швидше розробляється, в мене було більше часу подумати, да? Ну і оскільки, скажімо, з тредінгом в питоні набагато зручніше працювати, набагато менше проблем, то я це все міг реалізувати. І тому, от, скажімо, самий потенціал сі, він є більший, тобто там, якщо все дожати, то можна зробити було би краще. Але ну, в реальній практиці ще грає роль, скільки в тебе є часу на це. І коли затрачається стільки багато часу на цей кодінг, то подумати і зробити щось краще вже часу нема. Із-за того, от в реальності в мене ну, потенціальний питон, він не має ніяких переваг перед сі. Але оскільки в мене було більше часу подумати і краще це зробити, оскільки я це зробив 100 разів краще. От. Це є перевага питона.
Ну і другий такий момент, що інколи буває ситуація, коли справді нам не получається робити, да, то в Python для того, щоб це побороти, є такий модуль мультипроцесинг, який запускає приблизно з тим самим інтерфейсом то саме в різних процесах. Знову ж таки, теоретично ніхто не забороняє це робити всі, але попробуйте це зробити всі, і ви будете робити то декілька місяців, що на Python декілька годин. Якщо не получається, скажімо, в средах зробити, там бувають інколи технічні проблеми з цим, то ще можна якби заюзати мультипроцесинг, і, як правило, добитися результату можна. А, скажімо, на C++ я просто бачив такі реальні приклади, коли це реалізовували на C++ якісь спроби там робити мультипроцесинг. От, і, тобто реально воно працювало гірше, ніж на Python, тому що просто це вимагає таких зусиль, що це все розписати і реалізувати, ну, так добре не виходить. На Python це все з коробки готове, тільки навчитися користуватися. І тому от всі такі high-performance штуки набагато ефективніше робити в Python, тому що, по-перше, в принципі, при певних зусиллях він дає всі ті можливості, які є в інших мовах. Але ще крім того, він дає можливість більше часу мати, щоб подумати і заюзати кращі ліби. Тому, як правило, в моєму досвіді Python працює швидше, ніж будь-які інші реалізації на інших мовах. Ну, але вимагає якби нетривіальної роботи, когось мислення там, особливо якщо є час і натхнення придумати кращий алгоритм, то це, як правило, головний напрямок імпрувмента. Ну, але якщо навіть і немає ніякого кращого алгоритму, то от я показав тут на прикладі, як чисто технічним таким силовим способом можна пришвидшувати його і аутперформити навіть сішний код. Ну, в принципі, це все. Якщо є питання, питайте. Недавно я читав статтю на тему, де автор розповідає, що Python, в принципі, загалом повільний, але на ньому швидше набагато писати. І основна ідея, що часто буває так, що дешевше купити додаткове залізо, ніж наняти додаткових розробників для розробки або підтримки функціоналу. Я скинув лінк в чат на цю статтю. Ну, це 100% правильно, але я говорю, то, що він працює повільно, це дуже велике перебільшення, яке стосується ситуації, яка була 15 років тому, коли не було всіх цих тулзів, які зараз є. А зараз під Python є куча речей, які дозволяють цілком ефективно піднімати швидкість і писати на ньому якби без ніяких проблем. От. Так що та думка, що він працює повільно, це відноситься до стандартного коду на C-Python. Якщо тільки хоч чуть-чуть щось зробити, хоча б імпорт NumPy, то, як правило, вже швидкість піднімається раз в 100. І, на, ну, як я вже показав на прикладі, в багатьох випадках Python вже працює з такою самою швидкістю, як C-шний, і в продакшені це більша частина випадків, тому що 90% performance issues, які я бачив, це є issues з input-output-ом, з базою даних і тому подібне, з інтернетом. От, коли ти там щось фетчиш з інтернету, то ясно, що в тебе швидкість фетчена лімітує, а не швидкість самого коду. І, до речі, в цьому випадку, коли ми часто чекаємо на відповідь там, від бази даних, наприклад, є сенс розглянути використання асинхронних, ну, наприклад, асинхронного фреймворку Sonic. Тобто він поки чекає відповідь від бази даних, може переключитися на іншу задачу і ще якусь роботу виконати. Ну так, ну це, якщо немає навіть фреймворка, то можна завжди руками то написати в тридох або в мультипроцесингу, як я казав, просто вимагає більших зусиль. От, і на Python це робити набагато зручніше, ніж на C чи ще на чому, бо там переїхати якусь паралельну роботу в 3D мультипроцесинг, це такий головняк, що, як правило, ну, це просто тупо не робиться. А на Python це набагато більш реалістично, ну, в реальний час встигнути і це зробити. Тому в реальній практиці на Python воно працює швидше, ніж на C. От, ну, принаймні всюди, де я зустрічався, в мене виходило так. Так що це все міфи, що він працює повільно. 90% таких випадків, що Python працює повільно, які я бачив, це просто девелопери подивилися, що він працює повільно, і безпомічно почитали ці слайди, на яких Java працює швидко, і сказали, що він працює повільно, і все. Але якщо б ну, там хтось реально приклав якісь зусилля, щоб це зробити швидше, то там можна було це зафіксити і в 10 разів підняти швидкість в 100, і ніяких проблем там принципових нема, і зусилля ці набагато менші, ніж переписати на якійсь іншій мові. От, просто ну, в більшості от є такі просто випадки, що люди взагалі якби, в ту сторону не йдуть і цього не роблять. Ну, якщо людина прийшла, вивчилася Python, більше чого не знає, і вона просто бачить, що він працює повільно, то вона просто губиться в цій ситуації і не знає, куди йти. От, а якщо розуміти, куди йти, то там резервів є і робити це все можна.
Ще, до речі, на рахунок того, що код швидко пишеться на Python, іноді його використовують для прототайпінгу. Тобто роблять функціонал на Python, узгоджують все, що він працює як треба, і тоді переписують його там на Java або на C. Так, можу розказати свій такий досвід. У нас був тут проект один на серві, і там потрібно було розробити один якби алгоритм, то був поінт цього стартапа. І коли вони його заімплементували, виявилося, що він працює погано. І якби цей стартап зібралися закривати, от, ну, американці, ну, алгоритм сам розробляли на американській стороні, їхній ресурс зробив. От. Ну і вони сказали, що ми там якби розуміємо, що ви не винуваті, але все одно, якщо ми не можемо це зафіксати, то приходиться закривати весь стартап. Так що або шукайте когось, хто придумає новий алгоритм, або ми закриємо той стартап. І тоді мене якби запросили на цей проєкт, і я там, ну, якби працював своїми справами, займався, до них там приходив раз в тиждень і якби приносив нову версію алгоритму, і ми це в такому режимі розробляли. От, то вони це все писали в продакшені на Java, а я писав це на Python свої прототипи. То фінал такий, що за 3 місяці, по-моєму, я зробив 27 прототипів, наскільки я пам'ятаю, от, один. А вони за цей час зробили 2 робочих варіанти, маючи, по-моєму, 3 девелопера. Тобто мій перформанс в розробці на Python був, ну, там більше, ніж в 10 разів різниця. Це ж навіть скромно сказано, тому що їхня робота все-таки полягала в тому, щоб задівелопити готовий проект по моєму прототипу. А моя робота ще кожен тиждень придумати новий варіант алгоритму, віддебагати його, придумати, типу, що там неправильно зафіксити. І, тобто це набагато більше було, в принципі, роботи. І тим не менше, я зробив десятки ітерацій за той час, що вони зробили тільки 2 на Java. Так що це є такий з моєї практики дуже яскравий приклад, наскільки в Python швидше йде розробка. Так що дійсно, прототипування воно має смисл. Навіть в проєктах, на яких на іншій мові робляться, то інколи є смисл запропонувати їм розробити на Python, а потім, коли все запрацює, нехай всі перепишуть на чому хочуть. І воно в сумі буде робити набагато швидше, чим на тій кінцевій мові зразу було би розробляти. Це мало хто розуміє, тому що дуже часто думають, що переходити на іншу мову і вертатися, це займе більше часу. А ну реально в випадку з Python воно може пришвидшити раз в 10, як от моя практика показала. Я ще хотів, до речі, додати, я бачив, використовувалося пак, тип BLAS і там для TTF. TTF це для швидкого, для трансформації Фур'є, правильно я поняв? Так, FFT, швидка трансформація. Типу, ну мовить там про APAC і про BLAS, вони використовуються як частини для SciPy, які ще й на Фортрані там багато що написано в нього, які теж дуже швидкі. Здоровезна екосистема, якщо треба якісь, ну, типу, natural обчислення робити, то відразу можна спрягувати на SciPy. Да, він, до речі, NumPy, да, NumPy є частина SciPy, так що там теж дуже багато ніщечків можна взяти робити. Так. Ну, але SciPy це хороша штука, якщо ти робиш сам. А якщо тобі десь треба в продакшені його підняти, то це таке dependency офігітельно велике. Так що все-таки NumPy в цьому плані набагато краще. Його можна підняти майже всюди, а сам SciPy це вже специфіка. Не кожен кастомер в продакшені на це піде. Ну, але звичайно, якщо там якийсь бекенд, що там сервер в твоїх руках, то це, да, хороша ідея. SciPy взагалі хороша штука. Ну, навіть локально не всі люди піднімають. Ну, так. Я вже не перший раз стикаюся з проблемою, що в людей SciPy не стає, так що є така. Є, погоджуюсь з такою. Ну, але ця штука, звичайно, дуже потужна. І, до речі, за цей, за побітові зміщення, за роботу з кешами, мені насправді дуже похожа ця робота на цей, на роботу в IoT, коли ти передаєш, ну, типу, по цифрі сигнал. І там, ну, тут дуже схожі тести насправді. Ну, так. Є паралелі. Попробую щось собі туди усмикнути.